Сьогодні готуємо салат з баклажанів та болгарського перцю на зиму під залізні кришки. Давайте приготуємо. На приготування знадобиться 5 штук болгарського перцю солодкого, 5 баклажанів, 5 цибулинок, 5 помідорчиків, цукор, олія, сіль, оцет та перекручені томати. Можна подрібнити на блендері, можна на м'ясорубці, зручним способом для вас. Я брала ось такі плоди, можна брати м'які, обрізати, якщо пошкоджений, і перекрутити, вони підійдуть. Спочатку потрібно закип'ятити маринад. До цього я додаю 300 грам перекручених помідорів, 75 грамів олії без запаху, 1,5 столові ложки солі кам'яної та пів склянки цукру. Перемішую і потрібно закип'ятити. Тим часом підготовлюємо овочі. Беру баклажани. Хвостик потрібно відрізати. Різати навпіл. А потім на 4 частини. Ну, ось так вздовж. Можна і ще отак. Мені подобається солодкою. Ось такою. І ще раз. На 4 частини. Виходить така солодка. Але і не досить тонка має бути солодка. Така, в міру. Просто шматочки прямокутної форми, скажімо так. Баклажани підготували. Далі заливаю баклажани холодною водою повністю, щоб покрило. Ось так. Відправляю баклажани постояти в сторону на 30 хвилин. Перчик розрізую також вздовж. Ось такими шматочками. Прибираю серцевину. Перчик бажано вибирати. Навіть не бажано, а не щоб салат даний був смачний, потрібно вибирати перець товстошкірий. М'ясистий, він тоді соковитий і дуже смачний. Перчик почистила, тепер з полоскою від насінинок, які в нас залишились. Далі беру цибулю. Цибулю нарізую ось так. Не дуже тонко, але і не товсто. Можна і напівкільцями, кому як подобається. Беремо помідори, обрізуємо в них хвостик, ріжу їх на 4 частини. Навпіл і ще раз. Ось так. Помідори за бажанням можна також обдати кип'ятком, зняти шкірку, але я цього не буду робити. Ось таким чином. Всі інгредієнти підготували. Баклажани постояли 30 хвилин у воді. Заливаємо воду з них. Маринад наш закипів. Що потрібно зробити? Тепер необхідно викласти наші овочі в маринад шарами. Спершу помідори порізані на дно. Потім баклажани викладаю шаром до каструлі. Наверх помідор розкладаю їх щільненько так. Поверх баклажанів викладаю порізаний перчик. Так. Далі викладаю цибульку, шар цибульки. Цибульку все-таки зазвичай кладу напівкільцями. Краще дивиться вона. Ну, мені захотілося чверткільцями спробувати в цьому році. Тому що цей салатик я консервую щороку. Це дуже улюблений. І накриваю кришкою. Ставлю на великий вогонь до закипання. Як тільки закипить, ставлю на маленький вогник. І потім на 30 хвилин хай потихеньку кипить. Ось по таких характерних звуках чую, закипає наш салат. Тепер зменшую вогонь та залишаю кипіти на 30 хвилин. Овочі
закипають. Пройшло 30 хвилин. Вони пустили сік. Перемішувати я не буду. За 10 хвилин до закінчення я наливаю за рецептом 150 грамів оцту, але зазвичай трошки кладу менше. Можна 75, але я десь грамів 100 налью, мабуть, певно. І там 100 грам оцту. Також можна додати за 10 хвилин до закінчення ще чесничок. Мені здається, що тут всього достатньо. Чесничок можна не додаватися за смаком. Накриваю кришкою ще на 10 хвилин. Потрібно при закритій кришці легенько струснути каструлю, для того, щоб рівномірно розподілився маринад між овочами. Але обережно, щоб не обпектися. Пройшло 40 хвилин. Аромати неймовірні. Час розкладати по банкам салат. Банки обов'язково простерилізовані, кришки прокип'ячені, також прокип'ячений черпачок. До банки додаю всіх овочів, перчик, цибульку. Спершу овочі насипаємо ось так, до самого верху баночки, щоб було рівномірно. Потім доливаю, щоб трішки перелився через верх маринад. І закручую кришками. Закрутила металевими кришками. Банки перевертаю обов'язково догори. Кутую теплим пледом і залишаю так на 12 годин. На дану порцію вийшла в мене 1,5-літрова баночка, 0,5-літрова і 250-грамова. Тобто близько 2 літрів вийшло салатику. Готую його щороку. Готуйте задоволенням, смачно, приємного апетиту!